новини у «Файному ранку». Продовжуємо розповідати вам про події в області. У селі Новосілка Бучацького району горів житловий будинок місцевої мешканки 1927 року народження. Попередньою причиною загоряння є коротке замикання електромережі холодильника, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. За його словами, вогонь пошкодив холодильник, перекриття та речі домашнього вжитку на площі 10 квадратних метрів, а також стіни, підлогу, перекриття і речі домашнього вжитку на площі 5 квадратних метрів. Збитки внаслідок пожежі становлять 80 тисяч гривень, як повідомив Ярослав Скалецький, травмованих та загиблих внаслідок загоряння немає. Сьогодні у Тернополі вшановують ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. О 8-й годині у Свято-Троїцькому соборі розпочинається молебень за загиблими внаслідок катастрофи. О 10-й годині біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробовувань в Парку національного відродження також відправлять молебень. Хвилиною мовчання вшанують загиблих ліквідаторів аварії у Чорнобилі. Представники влади та громадських організацій покладуть квіти. Про це повідомив один з організаторів заходу, начальник Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Незважаючи на те, що День ліквідатора досить складно назвати святом, але десь ліквідатори відносяться до нього як до професійного свята. Тому традиційно ці заходи проводяться щорічно і відповідні заходи будуть проводитись у всіх районах області. На сьогоднішній день в Тернопільській області проживає більше 41 тисячі громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Сьогодні о 10-й годині в поліклінічних відділеннях Тернополя відбудеться День діагностики діабету. Захід організований за підтримки платформи «Люди допомагають людям» та Міжнародної діабетичної асоціації України. Про це повідомила головний спеціаліст, терапевт управління охорони здоров'я облдержадміністрації Лариса Матюк. Сьогодні буде проводитися ряд заходів, присвячених Всесвітньому дню боротьби з діабетом. У рамках зазначеного заходу будуть організовані безкоштовні визначення рівня глюкози в крові та розповсюдження просвітницької літератури щодо факторів ризику розвитку цукрового діабету. Зазначені заходи будуть відбуватися в ряді закладів охорони здоров'я міста Тернополя. Це Тернопільська університетська лікарня, обласна дитяча лікарня, міська дитяча лікарня, в центрі первинної медико-санітарної допомоги міста Тернополя, тобто у всіх амбулаторіях зазначеного закладу, а також в поліклінічному відділенні таких лікарень, як Тернопільська міська лікарня номер 3, Тернопільська міська лікарня номер 2 та діагностичному центрі. Сьогодні о 9-й годині у більярдному клубі «Абриколь» в Тернополі відкриють особисто командний чемпіонат України серед науково-педагогічних працівників вищих навчальних закладів з більярду, триборство, кубок Тарновецького. Про це повідомив директор розвитку більярдного спорту вищих навчальних закладів України Олександр Безносюк. За його словами, на змагання зареєструвалися 32 спортсменів із 16 навчальних закладів, також учасники із-за кордону, повідомив Олександр Безносюк. Самий старший – це якраз представник, самий наш знаменитий тернопільчанин. Самий старший учасник, йому буде в 2019 році 80 років, доцент, кандидат наук Лящук Ростислав Петрович. До речі, він став у 2017 році чемпіоном України в особистому залі. Також він був призером чемпіонатів України серед вищих навчальних закладів. Зазначу, Ярослав Тарновецький, кубок якого розігрують, дворазовий чемпіон світу, багаторазовий переможець міжнародних турнірів, п'ятиразовий чемпіон України з більярду і заслужений майстер спорту. У 2012 році він передав виграний на чемпіонаті світу кубок Асоціації більярду Київського національного університету імені Шевченка. З тих пір проводять змагання. З 2017 року статус кубку зріс. У цьому році це відкритий чемпіонат України. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини.
З 9 до 15 години у селі Залав'ї Теребовлянського району. З 9 до 16 години у селі Лозе, Івашківці, Колодне, Збаразького району, у селах Вістря та Ковалівка Монастириського району, у Колодівці, Іванівці, Мисловій Підволочиського району, у Носові Підгаєцького району, у Теребовлі, Конопківці, Вишнівчику та Вишеньках Теребовлянського району, у Матвіївці та Андрушівцях Шумського району. З 9 до 17 години у Чорткові, у Білозірці Лановецького району. З 10 до 16 години у Дорогичівці і садках Заліщицького району, на хуторі Романів-Ліс Кременецького району. З 10 до 17 у Зборові та селі Мильно-Зборівського району. З 11 до 15 години у Монастириськах та Гориглядах Монастириського району. З 12.30 до 16 у Квітковому Бережанського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні о 16-й годині відбудеться нагородження переможців та призерів чемпіонату області з футболу 2018 року. Виконавчий директор Федерації футболу Тернопільської області Василь Заторський повідомив, що захід відбудеться в Тернопільському обласному драматичному театрі. Нагородять 9 команд із 35, які виступали у чемпіонатах України, вищої ліги, першої ліги, обласних змагань і футболу серед ветеранів, розповів Василь Заторський. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. В перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 малюків, 2 хлопчики і 6 дівчаток, повідомила чергова акушер Тетяна Киренька. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 дітей, з них хлопчик і 4 дівчаток, розповіла дитяча медсестра Мирослава Кулинич. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Побачимось о 8.30.